ефірі Радіо Лада, радіо подкарпатських русинов. Ви слухаєте цикл передач «Священное Писание подкарпатских русинов». Священное Писание із часів святих Кирила і Мефодія. Чтення псалмов Давида по-русинськи. Інститут історії і філології недавно предоставив нові труди, адаптований текст священного Писання, псалтирі Нового Завіта і послань апостольських. Тому трудилися і члени Міжнародної Кирило-Мефодіївської академії славянського просвещення, а також члени Закарпатського общества імені святих Кирила і Мефодія. Предложений адаптований текст псалтирі призваний помочи молодим русинам легше читати і повніше розуміти смисл псалмов Давида, які були переведені 1150 літ назад, но їх язик ідентичний, або, по крайній мірі, в більшій часті ідентичний современному карпаторусинському язикові. Предлагаємо вам послухати псалми, текст яких адаптований для людей, які паралельно з чтенням церковного текста могли би читати і адаптований текст для глибшого порозуміння смисла псалмов. Псалом 4. Коли приходилося призивати ми Бога, то слышав я Бог оправдання і правди моєя. В скорбі розпространявись мя, ущедрі мя, услыши молитву мою. Сини чоловічеські, доколе будете тяжкосердні, вскою любите суєту і щете лжи, і увійте, як многим чим удивив Господь преподобного свого. Господь услышить мя, коли захочеться взивати ми к нему. Гнівайтеся, но не согрішайте, і що глаголите в серцях ваших, на ложах ваших умиляйтеся покаянням, принесіть жертву правди і уповайте на Господа. Многі глаголють, то явить нам благо спасення. Ознаменувався на нас світ лица Твоєго, Господи, дав всім веселі в серці моєм, от плода пшениці і вина єлесі умножилися блага. В мірі на своєму місті усну і спочину, бо лиш Ти, Господи, єдин в надежді і уповані на Тебе основавість мя. Псалом 5. Глагола моїм немай, Господи, урозумій зою воззвання моє, вон мій глас умолення моє, царю мої, Боже мой. Тебі бо помолюся, Господи, за утро услыши глас мой, за утро предстану Ти, і за утро узриш мя, бо Ти Бог нехотящий беззаконія, Ти єси такий, не присалиться к Тебі лукавствуючий, і не прибудуть довго беззаконники перед очима Твоїми. Возненавидів із всіх ділаючих беззаконія, погубиш всіх глаголючих лжу, мужа кровожадного і мужа льстивого гнушається Господь. Адже з множеством милості Твоєї я зайду в дом Твій, поклонюся ко храму святому Твоєму, в страсі Твоєму. Господи, наставляй мя оправданням і правдою Твоєю, і заради врагов моїх ісправляй перед Тобою путь мой. Бо не єсть в устах істини, серце їх суєтноє, як гроб отверстий, гортань їх. Язики своїми льстили, суди їх, Боже, да отпадуть от мислі своїх по множеству нечестія і зрини їх, бо приогорчалися Господи, і да возвеселяться всі уповаючі на Тя, вовік возрадуються, і вселишся в них, і похваляться в Тобі, любиш ім'я Твоє.
Ти бо благословиш праведника, Господи, і як оружієм благоволення увінчавись у нас. Псалом 6. В конець пісняк про 8-й день, псалом Давидов. Господи, не в ярості Твоїй обличай мене, і оби не лиш гнівом Твоїм наказувавись мене. Помилуй мя, Господи, бо немощний єсмь, і зцели мя, Господи, бо засмутилися кости мої, і душа моя засмутилася зілою Ти, Господи, скажи, доколи так буде? Обратися, Господи, і збав душу мою, спаси мя ради милості Твоєї, бо не є смерти, поминаючого Тебе, в аді, бо хто ісповісться Тебі, натрудивімся, в воздиханні моєм, омиваю на всяку ноч ложе моє, слізами моїми постіль мою омочу. Засмутилося од ярости око моє, обвітшавим од ненависти сущі во всіх врагах моїх. Отступіть од мене всі, ділаючи беззаконніє, бо услышав Господь глас плачу моєго, услышав Господь моління моє, Господь молитву мою прияв, найби постидилися і засмутилися всі враги мої, найби возвратилися і устидилися зовсім скорі. Ви слухаєте цикл передач «Священное Писание подкарпатских русинов». Священное Писание із часів святих Кирила і Мефодія. Чтення псалмов Давида по-русинськи. Ви слухаєте Радіо Лада в програмі «Возрождение». Ви слухаєте Радіо Лада, радіо подкарпатських русинов, Радіо Лада.